всім. Доброго ранку, Юлечка. Доброго ранку, Сашко. Доброго ранку, любі глядачі. Як ти себе почуваєш? Нормально, але трішки спати хочеться. Спати хочеться? Так. Допомагаю тобі. Ой, давай, Сашко, допоможи. Проснись и пой, попробуй в жизни хоть раз не выпускать удачу из открытых глаз. Так в жизни важен успех, он выбирает не всех, но можно смело посмеяться над собой. Пой, засыпая, пой во сне, проснись и пой. Прокинулась? Сашко, ну практично, чесно кажучи, коли ти у 4-й годині ранку лягаєш і у 6-й встаєш, щоб вчасно з'явитися до студії, то це дещо важко. А скільки тобі треба? О, ну хоча б 8 годин хотіла б. Ти знаєш, ну обов'язково 8 годин спати. Інколи людям вистачає і 7, а комусь потрібно 9. Я взагалі вважаю, що це не панацея. Треба спати стільки, скільки хочеться. А як казав один герой з моїх улюблених книжок Бориса Акуніна Масахіро Хабата, воїн спить 4 години, жінка 6, дитина 8 або вдур 10. І такий є рецепт, розумієш? Я вважаю, що якщо людина виспалась, в неї нормальний настрій, психологічний стан, фізичний. Неважливо, насправді, скільки ти поспав, навіть 2 години. Достатньо але якщо ти було сну, бадьорий, веселий, і ти можеш робити те, що тобі потрібно, ось це головне. Ти вже бадьора? Скажи. Ну, так. Ти нам потрібно, тому робити, що потрібно, будь ласка. Я взагалі хочу бути Гаєм Юлієм Цезарем, для того, як він. Людина 3 години лише спала. Ти розумієш, як класно? А весь інший час він присвячував тому, що робив якісь великі справи. При цьому не робив собі поблажок. Він ще й спав, вибачте мене, із солдатами під відкритим небом. Розумієш? І взагалі, давай не будемо говорити про сон, тому що нам потрібно заряджатися енергією та починати наш бадьорий ранок. Так. Підбадьоримося. Я можу тобі розказати ще один рецепт про відому людину. Леонардо да Вінчі спав 15-20 хвилин кожні 2 години. Ух ти! Так, і він останній час, який лишався йому, він працював. Це називається багатофазний сон. Кажуть вчені, що він може дати людині 20 годин неспання, розумієш? А я чула, що військові, до речі, використовують аналогічний. Ну, дуже багато прихильників цієї теорії, але жодного з них Леонардо ще не з'явилося нового. Це так. Ще, пам'ятаєш Сальвадор Далі, як він спав? Не знаєш? Ні, розкажи. Він брав ложку в руку. Ну, спав собі там, засинав. Коли засинав, відкривалась рука, ложка падала на залізну тарілку, прокидався, щось собі бачив і нові сюжети малював одразу на картині. От, дивіться, це дуже шкідливо для здоров'я і таким чином підірвав собі психологічний стан, звичайно, і серце, але це отак от шукав творчий настрій. Ну, ти знаєш, хочу тобі сказати, що ти коли розповідав про Сальвадора Далі, я згадала, як я у татка сиділа на колінах також і засинала з ложкою перед борщем. Але картини я після цього не писала. І ти не малювала? Ти не знала, що треба малювати? Ні, я просто була ще дуже маленька. Я пропоную нам з тобою все ж таки завершити наш процес обадьорення зранку, а наші глядачі поки що подивляться православний календар. Будь ласка. Сьогодні 15 жовтня. Православна церква вшановує пам'ять священомученика Кипріяна та мучениці Іустинії. У 3 столітті в Антіохії жив знаменитий чаклун Кипріян. Він всього себе віддав у владу князя Пітьми, і той надав йому в служіння цілий полк бісів. Якось до нього звернувся юнак Аглаєт, син багатих і знатних батьків. Він закохався у дівчину Іустинію, але вона йому відмовляла, кажучи: «Наречений мій Христос, йому я служу і заради нього зберігаю мою чистоту». Кипріян 3 рази посилав нечистих духів спокусити Іустинію. Вони розпалювали в ній тілесну пристрасть, спокушали улесливими і лукавими промовами, але Іустинія перемагала їх постом, молитвою і хресним знаменням. Кипріян став мстити їй за свою ганьбу. Він наслав мор і виразки на будинок Іустинії і на все місто. Вона ж ревно молилася, і бісівські наслання припинилися. Кипріян прозрів та цілком змінив своє життя. Він відрікся від справ диявола, сповідався місцевому єпископу Анфиму, віддав йому на спалення всі свої книги і охрестився. Скоро Кипріян був поставлений єпископом і в цьому сані проводив таке святе життя, що зрівнявся з багатьма великими святими. Але то були часи гонінь на християн. Кипріяна і Іустинію посадили в темницю та після тривалих тортур їм відсікли глави.
Також сьогодні вшановується пам'ять святого блаженного Андрія Христа Ради Юродивого. Блаженний Андрій за походженням слов'янин. Жив в 10 столітті в Константинополі. Одного разу в сонному видінні він побачив два війська. В одному були мужі в світлому одязі, в іншому – чорні і страшні демони. Янгол Божий, який тримав в руках чудові вінці, сказав Андрію, що ці вінці не прикраса земного світу, а небесний скарб, яким Господь нагороджує своїх воїнів, що перемагають чорні полчища. «Іди на добрий подвиг», – сказав Янгол Андрію, – «будь юродив заради мене, і багато отримуєш в день царства мого». І зрозумів блаженний, що сам Господь закликає його на подвиг. З цього часу Андрій почав ходити по вулицях міста в лахмітті, як ніби у нього затьмарився розум. Просив милостиню і віддавав її іншим жебракам. Багато років терпів святий глузування та образи, благодушно зносив побої, голоди, спрагу, холоди, спеку. За своє велике терпіння і смирення святий отримав від Господа дар пророцтва. Він врятував багатьох від душевної смерті і викрив багатьох нечистивців. Одного разу під час молитви у Влахернському храмі святий Андрій побачив Пресвяту Богородицю, яка покриває своїм омофором людей у храмі. Помер блаженний Андрій в 936 році. Також сьогодні вшановується пам'ять праведного воїна Феодора, святої благовірної княжни Анни Кашинської та багатьох інших святих. Всі святі і чтімо і всій день. Моліті Бога о нас. Отже, ми тепер знаємо, чим важливий цей день для християн. І, до речі, не пропустіть, обов'язково сьогодні до нас завітає Костянтин Церцвадзе, автор і режисер двох фільмів, які були представлені на міжнародному кінофестивалі «Покров» цього року, з яким ми поговоримо про кіномистецтво. Обов'язково дізнайтесь, чому розмальовки окрошка корисні та цікаві не тільки дітям, але й дорослим. Та як вберегтися від застуди та хвороби в цей час, коли всі хворіють. От я взагалі дуже люблю свою роботу, тому що дуже багато цікавих людей зустрічаємо. Отримуємо корисну інформацію. Так. А знаєш, до речі, хто ще має такий хист для отримання цікавинок різних? Так, звісно, це наша колега, ведуча Катерина Пілкіна. Ось і вона вже сьогодні підготувала нам відеосюжет. І подивимося його на екрані. Доброго ранку всім, доброго бадьорого ранку всім. Мене звати Катерина Пілкіна. Сьогодні я знаходжуся на Київ Глобал Саміт, де жінки за мир, жінки перетворюють все на краще, звісно. І ми вже ж зустрілися з відомими громадськими діячами, діячками, спитали у них, що таке для них гарний настрій, що таке для них гарний ранок, чим вони снідають і взагалі щасливі чи вони. І зараз давайте подивимось, що вони відповіли нам. Просипаюсь, рядом лежит жена, целую жену, вот, иду чистить зубы, потом небольшой завтрак и дальше занимаюсь делами. А чем снидаете, как завжди? Это либо такая яичница из трех яиц, вот, либо это ну, такие мусли с хлопьями, разбавленные молоком. А якщо у вас поганий настрій, ви прокинулися, як ви його піднімаєте собі? Я, знаєте, іноді буває таке, дійсно, і я просто додаю собі ще, скажімо так, хвилин 10-15 лежати, щоб, в общем-то, потім себе настроїти на хороше, тому що якщо ти проспишся з плохим настроєнням, то і весь день як-то не задається. Тому я беру таку паузу 15 хвилин. Настраиваю себя на хорошее, вот дальше встаю уже и начинаю делать все это. И скажите, вы счастливый человек? Ну, в том понимании, что я понимаю вот о счастливых людях, то да. У меня есть рядом, скажем, хорошие друзья, любящая жена. Я занимаюсь тем, что мне нравится. И имею результат от этого. Поэтому да, мне все устраивает, я счастливый. С прогулки с собачкой, так. І желательно стараюсь собі включити хороше настроєння. А якщо ви прокидаєтесь з плохим настроєм, що ви робите? Починаю пити кофе, щоб збодритися. Добре. А скажіть, ви щаслива жінка? Ну, мені кажется, коли жінка 18 років з чоловіком, якого любить, коли вона себе хорошо чувствує, у неї, ну, головне здоров'я, ми це розуміємо, то вона щаслива жінка. Я думаю, да, коли є діти, муж,
Это великое счастье, дано Богом. Скажіть, що ви можете побажати нашим телеглядачам, які зараз смотрять з нами, з усіма, гарний ранок? Я всім їм хочу побажати, щоб вони завжди просипались утром з мечтою о хорошому настроєнні, хорошому дні і о своєму успіхі. Тому що, коли чоловік просипається з позитивом, у нього так і день сложиться, і життя так сложиться. І пусть вони розуміють, що да, біла і чорна полоса, вони завжди є в нашій житті. Что женщины, быть женщиной – это уже великое счастье. Как у любой женщины, утро начинается с того, что я бужу свою дочь. Для того, чтобы она вовремя пошла в университет. Я готовлю завтрак своему мужу. А что вы готовите? Обыкновенный завтрак, который едят все мужчины. Любимая яичница, чашка черного кофе и кусок черного хлеба. Готовлю завтрак своей дочери. Потом собираюсь сама, привожу себя в порядок, делаю прическу, макияж. Я всегда должна быть готова, что вдруг мне кто-то встретится. Поэтому я говорю, никогда не забывайте, что у вас не будет второго шанса произвести первое впечатление. Прекрасно. А скажите, пожалуйста, вы счастливая женщина? Да, я счастливая женщина. Молодець, Катерина. А як ви прокидаєтесь та з ким спілкуєтесь вранці? Обов'язково пишіть нам у соцмережах та не забувайте про наш YouTube. І головне, пишіть нам, як ви рятуєтесь від застуди та холодів у цей час. Про найцікавіші та перевірені народні рецепти ми розкажемо в нашому ефірі. І я вже бачу, що до нас прямує сімейний лікар Владислав Ващенко. Владислав, вітаємо вас. Добре. Врятуйте нас та вилікуйте. Владиславе, одразу ж вважаю актуальне питання до вас щодо застуди. Чи правда те, що практично кожен нею хворіє восени і ніяк не можна цьому запобігти? Да, це правда. Учащається більше все-таки обращення докторам. От, все залежить не тільки від сезонності, але й залежить від самих пацієнтів. Тобто, можемо ми щось зробити, коли ми, наприклад, зустрілися вже з цими людьми, які хворіють? Що нам, маски одягати? Що нам робити? Ви розумієте, яка ситуація? Маски одягають тільки ті люди, які заболіли. Але вони повинні учитувати те, що маска довго не зберігає своєї позитивної функції, так її треба міняти. Скільки вона працює? Максимум там, до 20-30 минут. Це максимум. Тобто, якщо ви постійно будете ходити в маски, ви не убережете ні себе, ні окружаючих. Существует просто много масок, которые используются, и от шаров, которые там находятся, вот и зависит длительность пребывания у вас на лице. Зрозуміло. А чи правда, що саме переохолодження є причиною застуди, як правило? Да, это правда, но в основном это все у нас зависит от иммунитета. То есть в основном все происходит стресс, от стресса, так? То есть возникает такой стресс в организме, когда мы там переохладились, так, перенервничали. У нас постоянно мы находимся в стрессе, у нас нету отдыха, у нас нету нормального сна. И вот этот вот комплекс, симптомокомплекс, потом уже провоцирует то, что уже организм не справляется, он хочет отдохнуть, и происходит ситуация, человек начинает заболевать. Просто турбує тема. Отже, якщо я правильно розумію, для того, щоб запобігти цьому, нам потрібно пити якісь вітаміни, імуностимулюючі засоби, так? Вот проблема в том состоит, что люди сначала... Само восени. Вот проблема состоит в том, что люди сразу прибегают именно химическим использованием лекарственных средств, да, чем они сами могут поспособствовать организму. То есть, если бы мы могли заменить все продукты питания витаминами и иммуностимуляторами, то, в принципе, нам не надо было бы трудиться, там, картошку сажать, собирать, да, то есть мы могли бы от этого отказаться. Проблема в том, что все и начинают это делать. Все надо начинать с правильного питания. То есть она должна быть правильной, сбалансированной, витаминами. И что есть правильное харчевание? Это есть все обязательно, чтобы у вас было в рационе овощи, фрукты, белки, углеводы. Так, угу. Это все, что нам достаточно. Потому что если мы будем, грубо говоря, употреблять только макароны и сосиски, да, то витаминизировать мы сможем только продукты выделения наши, так, но не сам, угу. сам организм. То есть эти даже химические элементы, витаминные комплексы, они должны связываться с витаминами, которыми идут у нас в фруктах и овощах, угу. то есть растительными витаминами. Але ж при цьому тільки не закінчилося літо, усі їли і овочі, і фрукти, і почали масово хворіти.
Тут происходит другая ситуация, потому что у нас уже начинается массово. Все начинают возвращаться на работу, домой. Все поприезжали от бабушек, дедушек с отдыха. Так было тепло, хорошо, замечательно. Здесь у нас уже стало более холодно, то есть уже идет такой стрессный организм, что у нас стало мало солнышка, у нас стало уже малое депрессивное состояние. Потом у нас возникла другая ситуация. Мы попривозили других вирусов, бактерий, да, где мы были, находились. Да, вот. И начинаем мы с этим делиться. То есть уже начинается коллективизм, массовость. Почему начинают все заболевать в основном там в школах, в детских садах и на работе? Потому что все посъезжались, и мы начинаем этим делиться. Общепринятое заболевание, диагноз, острореспираторная вирусная инфекция, включает много штаммов вирусов, которые только могут определить вирусологи, вот, которые и скажут, да, чем сейчас у нас там, какой именно из этих у нас находится на территории Украины. А в основном оно все мутирует, и мы друг другу это передаем. В принципе, в этом ничего страшного нету, мы, в принципе, можем уберечь себя. Только, ну, в первом случае, на первом месте, наверное, скорее всего, стоит, это вакцинация, которая, в принципе, желательно и рекомендована. Все семейные доктора стараются предупредить своих пациентов о том, что есть вакцина, которой можно провакцинироваться и подкрепить свой иммунитет. А за який промежуток часу ее варто робити? Ее надо делать раз в год. При том всем, что это не является сезонностью. Ну, то есть, я маю на увазі влітку чи взимку, в який сезон? Ну, желательно это начинать, ну, в лучший период времени, это с октября до сентября. Но если у вас не было возможности это провести, если даже вы и далее, там, в ноябре, в декабре проведете эту вакцинацию, ничего в этом страшного не будет. Потому что некоторые говорят, ой, я вот этот в пик не попал, все, теперь я в любом случае заболею. Нет, вот. Вакцинация – это такое питание, дуже зараз розумієте, так? Двояке. Але якщо просто підтримувати організм, імунітет підтримувати, теж можна вберегтися від хвороби, я так розумію. Да. Якщо постійно займатися спортом, там, харчуватися правильно і такі моменти. Ну, в любом случае, конечно, ми, если занимаемся спортом, мы не должны доводить свой организм до истощения. То есть мы должны это делать в удовольствие, так, вот, не приводя, наоборот, в стресс организм. Потому что много происходит обращений, что я как не схожу на тренировку, так у меня происходит, то там болит, то ли еще что-нибудь, то ли я заболеваю. Так? То есть не использовать весь свой потенциал организма, а просто подходить это правильно и дозированно. Так же самое в еде. Сейчас скажу вам, да, что надо питаться там побольше овощей, фруктов. Мы побежим, закупимся по 10 килограмм апельсинов и за один раз съедим. Это тоже не принесет благотворительного эффекта. Так? Вот. То есть это все должно быть дозировано. Мы должны просто мыть чаще руки. Так? Мы должны одеваться по погоде. Вот. А не по моде, открывая все части тела, которые там якобы это все красиво. Второе, мы должны действительно минимизировать массовость. То есть, понятное дело, что мы не скажем, что я не пойду на работу, потому что это профилактика, чтобы не заболеть. Но после этого мы должны, ну, хотя бы это прийти домой и проветрить помещение. Потому что сухой сжатый воздух даже на работе или в детском саду или в школе приводит к тому, что не проветривается, все это летает у нас в воздухе, и мы это все поглощаем. Вот. И обязательно много пить жидкости. Притом кофе не является жидкостью, которую мы привыкли пить, так же самое и чай. То есть это должны быть соки, действительно свежевыжатые, может быть обычная даже вода, морсы и любые чаи, которые вы, допустим, там травяные, можете использовать в своем обиходе. Коли на роботі там, да, десь в приміщенні, де люди працюють в офісі, коли всі хворіють, ну, відсотки 80, ти приходиш на роботу і всі хворіють, і ніхто не бере лікарняне, всі хочуть працювати, так, і далі. Що робити, як запобігти того, щоб ти не захворів, врятував своє життя, своє здоров'я, звичайно, чи є 100% якісь такі поради, щоб людина працювала в такому колективі, але не захворіла? Ну, 100% гарантії ніхто не дасть. Вот. Максимум, что мы можем немножечко уберечь себя, это ранее то, что мы проговорили, да, и действительно проветривать помещение, чтобы вот это вот все немножечко изолировать, так? Вот. Но если вы даже всем наденете маски, ни к чему этому не приведет, да? То есть тут только зависит от вашего иммунитета, от которого вы, в принципе, и зависите. Какие-то иммунные блоки есть? Такие... Я не знаю, як воно. Нету таких таблеток, які ми могли б випити, і все, і ми 100%. Але чекайте, от ви говорили про вакцинацію. Це ж більше відноситься до профілактики вірусів, а ОРВІ – це ж не вірус. Чи є проти застуди якісь, вакцинація якась?
Острая аспираторная вирусная инфекция. А, это да, вирусная. Да, это просто, да, это такое общепринятое название, да. А вот просто все говорят, так я же вакцинацию на грипп делаю, да. Вот, я вот, думаю, да, запуталась. Все вакцинации на грипп, да, делают, вот. А что, я не заболею, да, да, что я не заболею ОРВИ, то есть это тоже вирус, это разновидность. С іншого боку, просто, если ты переохолодился, так, то логика, а чему вирус? А я сразу, зараз я зрозуміла, иммунка падает, так, да. И через это мы чіпляємо те, что у повітря. Мы сейчас с вами сидим, общаемся, и мы так же само можем делиться вирусами и бактерий, которые у нас летают, и они нигде не исчезают. Так? Только от нашего иммунитета зависит, что происходит у нас в организме. И как только идет дисбаланс, то есть стресс пошел, пошло невысыпание, постоянное напряжение, переохлаждение, и вот все тут уже у нас начинает расцветать. Тобто резюме таке, что вакцинация от гриппа, это и есть вакцинация от ОРВИ. Да. Так? Да, просто в этой вакцине присутствуют именно штаммы вирусной инфекции, гриппы, да, которые более распространены на территории Украины и более серьезно переносятся нашими пациентами. Дивіться, от, наприклад, я проти вакцинації. Я собі таку думку склав, що якщо організм переборов хворобу, то він спрацював імунітет, якісь правильно. Антитіла, які вже потім допомагають тобі жити далі і не боятися ОРВІ. Это правильно. Но какая ситуация? И багато таких людей, які не вакцинуються. Много, да, очень много. И как бы, ладно, там за грипп можете не вакцинировать, но желательно, конечно, борьба идет сейчас именно с детьми. То есть взрослые делайте, что хотите, но с детьми идет маленькая борьба. Но вы правильно сказали, что, в принципе, переболев, да, организм вырабатывает собственные антитела. Но если вы не приложили к этому свою руку, то есть какая ситуация? Многие, как только начинают заболевать, мы сразу идем в аптеку, я приболел, дайте мне тот-то, тот-то препарат, который мы ранее вычитали, аптека говорит, да не вопрос, вот вам это. И когда в этот момент противовирусное средство к вам заходит в организм, оно убивает, да, уничтожает, может некоторые даже, не все, да, допустим, виды, которые может, у нас существуют, и вообще ничего не делая, да, вот. Но в этот момент ваш организм сидит, отдыхает и говорит, ну работай. Но никакой иммунитет не формируется, никакие антитела не формируются. А скажи, чи правда, если ты лікуєшся, то ты хворієш 7 дней, а если ты не лікуєшся, то дольше, там 2 тижні и так далее. Чи это миф? Нет, нет, это миф. Просто какая ситуация? Мы, каждый, уважая себя доктор, стараемся симптоматически лечить каждого пациента. Где болит, туда и как бы даем тактику, так вот. И наблюдаем за пациентом, чтобы не было осложнений. Потому что каждая вирусная инфекция, попадая в организм, может снижать так иммунитет, что начинает подключаться другая, вторичная инфекция. И говорят, вот я приболел, вроде бы насморк, потом у меня бронхит, потом почему-то пневмония, вот доктора как-то залечили меня. Просто это бывает такой симптомокомплекс, когда начинается снижение и уже идет как осложнение. Тобто вірус шукає, де слабке місце в організмі і дає туди вже ускладнення, либо, так? Либо, да, либо у вас є, там, допустим, органи-мішені, які ви завжди страдаєте, да? Хтось говорить, тут я тільки починається ця сезонність, у мене постійно обостряється там гайморит, да? Хтось говорить, у мене постійний бронхіт, вот, ну, ніхто, допустим, не задавав себе вопрос, а чому це відбувається, да? Говорить, чому у мене постійний бронхіт? А скільки ви пачок в день курите? А, это тоже влияет, да? То есть такая ситуация. Еще одно питание, будь ласка, скажите. Вот я знаю, что існує миф, что и лимончик, там, и квашена капуста помогают для иммунитета и побороти ОРВИ. А чи є такі продукти, які не треба вживати, коли ти хворієш? Ні, це не міф, це дійсно так допомагає, тому що взагалі квашена капуста набагачена многими елементами, в тому числі вітаміном С і лимоном. А проблема в тому, що це має бути дозированное. Все. Потому что у нас начинает, я же говорю, с крайности в крайность. То у нас ничего не было, вот мы не хотели, а потом мы решили каждый день употреблять лимон и квашеную капусту. Потом мы услышали, что чеснок, лук помогает. И, ну, шлунок и все. Да, то есть если у нас есть, нет заболевания именно желудочно-кишечным трактом, так, вы можете это употреблять небольшими, но вы можете также самое это и усугубить. Эти процессы, да, допустим, если вы будете перегибать в этом. Поэтому, в принципе, все дозировано можно. И питье с тем же самым имбирем. Но если у вас не было никогда аллергической реакции на это. Эхиноцея употребляют. Так же само попробуйте сначала с минимальной дозировки, потому что это является тоже аллергеном. Лимоны и все тому подобное, так, это все можно употреблять, но, пожалуйста, хотя бы, ну, как бы, знайте меру.
Все, що ми з тобою їмо, так їмо. Так, ми молодці. Ну, отже, якщо ми підсумовуємо, чи коректно я розумію, що все ж таки у кожної хворіє 7 днів, так ви казали? Да, да. Приблизно, плюс-мінус. І також говоримо нашим глядачам про те, що вакцинування проти грипу – це те ж саме абсолютно, що і вакцина проти застуди, ОРВІ, правильно? Тож, будьте здорові, бережіть себе, займайтесь спортом, профілактикою, все має бути в балансі, і тоді все буде добре. Їжте корисне та будьте здорові. І, до речі, гадаю, вам також буде цікаво, що мешканець Південно-Африканської Республіки, уявляєте, він винайшов автомат, який видає ліки. Він зменшив черги, але не буду розкривати все, давайте подивимось сюжет, бо це дуже і дуже цікаво. Будь ласка. Цей винахідник став першим жителем Пари, який отримав нагороду Королівської інженерної академії наук Великої Британії. Так відзначили його розробку – систему, яка видає ліки пацієнтам із хронічними захворюваннями. Нео Гутірі назвав пристрій «Пелебокс». А придумав він його, коли зрозумів, що пацієнти в медустановах проводять занадто багато часу, чекаючи ліки. 2014 року Нео сам був пацієнтом, лікувався від туберкульозу. Щоразу, коли приходив по медикаменти, ждав щонайменше 2 години. Ідея була такою, щоб створити продукт, сфокусований на пацієнті. Увагу, що найперше приділено пацієнту, але враховано й усі правила й вимоги системи охорони здоров'я. Працівники лікарень заповнюють комірки. Потім пацієнти отримують на телефон спеціальний код. Машини спрощують становище пацієнтів. Для багатьох візит до лікарні – це вже стрес. А ще один – очікування в черзі. Деякі пацієнти оцінили винахід. Наприклад, коли приходить повідомлення на телефон, я можу наступного дня піти і забрати ліки. Навіть якщо є робота, я можу сходити. Більше не потрібно чекати в черзі. Просто приходжу, забираю ліки і йду. Мені це дуже подобається. Як нагороду винахідник отримав від Королівської інженерної академії наук Великої Британії понад 30 тисяч доларів. Тепер він хоче використати ці гроші, щоб удосконалити свій пристрій і налагодити серійне виробництво. Нагороди в Африці академія почала видавати у 2014 році. Нині це найбільша на континенті премія у галузі інновацій та інженерії. Як і всі винаходи в наш час, це і полегшує життя, але я особисто полюбляю зайти в аптеку, поспілкуватися з провізором, почути і відчути, що про тебе дбає, звичайно, справжня людина. Жива людина. Жива людина, так. Ну, ти знаєш, я б була обережна з цим пристроєм, тому що, ну, давай так подумаємо, так? Є ліки. У цих ліків може бути одна і та сама діюча речовина, але при цьому у кожного з них є різні протипоказання. І чи буде ця машина враховувати ці нюанси? Думаю, що не буде. От. А ще ж можуть бути якісь супутні захворювання, які вона також може не врахувати. Нюансів дуже багато. Це ж який має бути колосальний рівень програмування цієї машини для того, щоб все було коректно. А я знаю людину, яка запрограмована на гарні новини. Це наша Діночка Бернецька. Вітаємо тебе, Діно, в студії. Доброго ранку, Сашко. Доброго ранку. Розкажи, будь ласка, новеньке щось в Україні та світі. Доброго ранку, Сашко. Доброго ранку, Юля. Доброго ранку, країно. І що ж, одразу до новин. Сьогодні, 15 жовтня, відзначають Всесвітній день студента. Спочатку це був Національний день студентів Індії, присвячений дню народження індійського вченого і державного діяча. А у 2010 році Організація Об'єднаних Націй оголосила 15 жовтня Всесвітнім днем студентів. Ці жовтневі заходи у другій декаді місяця мають щорічний характер. Міністерство охорони здоров'я призначило Зоряні Скалецькій 4 радників для продовження реформ та налагодження співпраці з міжнародними партнерами. Міністерство охорони здоров'я неухильно продовжує курс перетворення у системі охорони здоров'я. Ми втілюємо розпочаті реформи та плануємо зробити серйозну роботу над помилками впроваджених змін, зазначила Скалецька.
Запаси природного газу в Україні складають 280 мільярдів кубометрів. На європейському континенті більше тільки у Норвегії. Після того, як Нідерланди вирішили до 2022 року припинити розробку свого найбільшого газового родовища Гронінгвейн, доступні запаси газу в цій країні скоротяться майже втричі. Через це Україна виходить на друге місце у Європі за запасами природного газу. Зараз вони становлять 280 мільярдів кубометрів. Сашко, наразі це усі новини на цю годину. Далі буде більше, тому зустрінемося. Дякуємо тобі, Діночко. Чекаємо на тебе ще більше новин у вечірньому випуску. І ми, будь ласка, запрошуємо всіх дивитися і читати новини у соцмережах. Facebook, Twitter, Instagram. Хто пропустив, дивіться нас на YouTube та на сайті нашого каналу. Так, але Діна, завжди ти помітив, вона готує для нас такі серйозні новини. Серйозна дівчина. А от я полюбляю веселенькі новини. Тим паче ми ж ранок-то бадьорим робимо, розумієш? Збадьор нас веселою новиною. Так, в мене є одна, яку, до речі, зробила серйозна організація, така як поліція. У Нідерландах, ти не повіриш, поліція заарештувала папугу, який під час крадіжки його власником, володарем у магазині, він дуже вірно сидів у нього на плечі. До речі, такі це маленькі, ця пташка. Так. Поліція не змогла знайти клітку для нього, тому вони посадили його у загальну камеру. Ось така цікава, веселенька новина. Про пташок-злодюжок також є в нас наступний сюжет. А всім, хто збирається відпочити на узбережжі Великої Британії, я скажу так, треба застережитись. Кого? Звичайних чайок. Тому що ці пернаті, уяви собі, крадуть їжу у людей. Людина просто сіла перепочити, поїсти десь там на узбережжі. Вони підлітають, все забирають просто і все. І зайти голодний. Тобто це спонукало британських дослідників винайти спосіб, яким чином захистити людей від пташок пернатих злодіїв. Багато хто у приморських містах Великої Британії любить поїсти просто неба. Але перешкодити трапезі можуть чайки-злодюжки. Вони стрімко хапають їжу зі столу і злітають у небо. Дослідники-екологи Ексетерського університету з'ясували, чи можна врятувати харчі від настирливих пернатих. Вони спробували пильно дивитися на чайок. В експерименті брали участь 74 птахи. Ми побачили, що коли я дивилася на чайок, вони наближалися довше. Деякі, бачачи мій погляд, взагалі не чіпали їжу. Але всі підходили і хапали їжу, коли я відверталася. Погляд людини змусив більшу частину чайок відлетіти, але 19 пташок не здавалися. Вони поступово наближалися до пакета з їжею. Перш ніж вони до нього добиралися, минала 21 секунда. Тепер дослідники вважають, що лише деякі чайки зважаються на крадіжку, коли за ними спостерігають. Невелика зміна в поведінці людини зменшить ймовірність того, що чайка відбере їжу. Це допоможе залагодити конфлікти між птахами і людьми, які іноді виникають. Адже чайок занесено до Червоної книги Великої Британії. Тепер дослідники планують вивчити, як людська їжа впливає на чайок і їхніх пташенят у довгостроковій перспективі. Ну, на мою думку, якщо ці птахи всім заважають, та ще й занесені до Червоної книги Британії, чому не було зробити якесь місце, де поставити годівниці? Вони їдять, людям не заважають, ніхто нікому, ні в кого, нічого не забирає. Так всім спокійніше було б, я так розумію. Можливо. А ми вітаємо всіх, хто щойно прокинувся. Беріть свої чай, каву, сік або що ви полюбляєте та приєднуйтесь до нас. Бо вже дуже скоро ви дізнаєтесь про те, чому розмальовки – це цікаво не лише дітям, але й дорослим. А всі, хто має бігти вже на роботу, дивіться нас на Ютубі, будь ласка. І не забувайте, що в пробці теж можна нас подивитися. Так, і саме це зробив для нас Євген Барков, ведучий нашого каналу. Він саме зараз знаходиться в центрі Києва в пробці, але не сумує, вже записав відео. Давайте його подивимось. В
Привіт! Всім доброго ранку! Знаєте, я тут подумав, в мене така думка промайнула, що я вам відео записую з різноманітних міст, і там можна відпочити, щось поробити зі спортзалу. Але не кожен може до тих міст дістатися. Так? І там, сьогодні, тому я вирішив вам записати відео з ситуації, до якої, в принципі, може потрапити кожен українець, а особливо киянин, чи гість міста, чи житель взагалі там будь-якого великого міста. Ця ситуація називається дуже просто – затор. Оцей затор, ну зараз вже це тягнучка, тому що щось поїхали трохи, але реально кілька хвилин тому був затор. Цей затор може досить гарно попсувати настрій з самого ранку, тому що нерви, розумієте, там всяке інше. І от хочу поділитися особистим досвідом, як керувати авто в заторі, що робити, аби от нерви були цілими. Лайфхак номер один. Я особисто, якщо став в якусь полосу, так, то я і прямую у цій полосі. Ну, дійсно, якщо там перешкоди немає попереду. Не треба грати в ці шахи, переміщатися з однієї в іншу. Швидше від того не буде, але нерви попсуєте і собі, і людям, які поруч з вами, так, учасники дорожнього руху. Лайфхак номер два – це, звичайно, улюблена музика. Не радіо. Радіо – це реклама, радіо – це різноманітні ранкові шоу. Ну, якщо ви любите ранкове шоу на якомусь радіо, камон, це взагалі буде прекрасно. Але от мені особисто моя улюблена музика. Я собі плейлист завантажив, граю те, що мені подобається, і клас, просто супер. А ще коли зараз є різноманітні онлайн-сервіси прослуховування музики, то це взагалі просто суперово. Ну і третій лайфхак, от особисто мені подобається, у мене в машині можете відкрити дах. І це класно, тому що, по-перше, ну, не беремо зараз до уваги, що я знаходжуся в потоці, в якому багато авто і там гази. Відкинемо це все. Свіже повітря все одно може заходити. Навіть, я кажу чесно, я навіть взимку відкриваю дах, і мені кайфово від того. Мені подобається. І ще, саме що головне, от якщо дах відкритий, десь там сонечко, віконечко може пробитися і зробити тобі позитив з самого ранку. Що дійсно класно і дійсно посмішку викликає. Окей, добре, я буду вже їхати, бо мені здається, що поїхали. Сподіваюся, я нікуди не запізнюсь. Я того всім бажаю, не запізнюйтеся. Позитивного вам, бадьорого ранку. Все, побачимося в нових відео і в ефірі. Напевно, в кожного з нас є рецепт проведення корисного часу у пробці, так? І якщо у вас є такі рецепти, будь ласка, пишіть нам на соцмережі та на наш сайт. Санечко, а от мене все турбує питання, а ти малюєш? Я малюю, я тебе малюю, я співаю. Ну, це само собою. Зараз ні, зараз в дитинстві. Ну так, все було в дитинстві, у всіх було. Розумієш, я себе шукав у всіх видах мистецтв. І малював, і стрибав, і теси, але в мене виходило більше простим олівцем, тому що на кольорах я не дуже знаюся, знаєш так, як багато чоловіків. А твої діти? Ну, я тобі вже про себе розповідала, мені цікаво про тебе та твою родину, тому хочу про дітей ще запитати. А вони малюють? Дівчатка щось малюють, так, малюють розмальовки загалом. От, для них просто є сюрприз, взяв і отак все видав. Тому що до нас сьогодні завітала дуже цікава людина, це засновник бренду «Окрошка» Володимир Бовсуновський. І саме ця людина дуже добре розуміється на розмальовках, на кольорах. Давай розпитаємо його. Давай. Про все. Володимир, вітаємо вас. Вітаємо вас. Доброго дня. Хоч, будь ласка. Дякую. Ну, розповідайте. Як ваш ранок сьогодні? Ой, трошки важкувато. Важкувата погода. Ну, нічого. Будь ласка, розкажіть, чому така велика розмальовка? Я таку вперше бачу. Ну, як бачите, я сам не дуже маленький, і як ви поцубірували розмальовочки. Розмір має значення. Ну, можливо. От, взагалі, просто на той час, коли з'явилась ідея, не було на ринку альтернативи. Тобто було дуже багато розмальовок звичайних, маленьких, а великих не було. І було вирішено, а чому б не зробити? Так, і ви зробили отаку, такий розмір, і це все, це найбільше, так? Ні, це далеко не найбільший розмір, який можливий. Ми робили і трошки більше, і набагато більше, і взагалі дуже великі. Тобто, можливо... Тобто найбільше. Ну, давайте почнемо трошки більше. Вам так, допомогти? Так, да, давайте трошки допоможете мені. Давайте. Розвернемо з вами. Так, прошу. Ага, це розмальовка. Оп. Так, дивіться. Оп. Сюжет поні. Це який розмір? Це дівчата. Це не саме найбільший. Дівчатка оцінить, я думаю, зараз.
Це у нас метр на 68 сантиметрів. Скажіть, тобто, достатньо велика, але не найбільша. А дитині це на тиждень? В нас були випадки, коли дитині вистачало тільки на день. На день? Так, але зазвичай це близько місяця. Я розумію. Які в нас швидкі діти? Це ще більше, ніж ці. Це ще більше. О, так, Юль, давай допомагай мені теж. Давайте. Я такого ще жодного разу не бачив в житті своєму. Дивіться, яка вона, нічого собі. Це зоопарк. Я вже от бачу. Тут є де розгулятися. Таких два-три зоопарки, і можна шпалери не клеїти. Просто всю хату обклеїти таким зоопарком. Так, і все, і дитина буде постійно зайнята. Дивіться, давайте складемо. Це, клас. Я думаю, що не тільки дитина, але й дорослі будуть малювати один одного в зоопарку. І ви ж так мені не сказала, яка ж найбільша? Найбільше, ну, це індивідуальні замовлення, в принципі. І ми робили до 9 квадратних метрів. Ого. А це як воно використовувалося, ви не знаєте? Були декілька варіантів. Тобто це були які звичайні шпалери в кімнаті дитини, так і на певний корпоративний захід для співробітників компанії. Щоб певний час між перервами можна було порозмальовувати. І так від депресії. Я думав, десь на корпоративі, щоб вони не їли і не пили нічого, а просто малювали. І всі були здоровенькі. Це значно економніше, я так гадаю. Так, 100%. І, до речі, в мене є декілька фото. Ми зараз їх покажемо також нашим глядачам. Доросла людина із задоволенням проводить час. Взагалі, як ви починали? Ви ж, напевно, думали про діточок, що вони будуть вашими клієнтами, так. А як вийшло в результаті? Першочергово, так. Да, я планував, що, в принципі, якби розмальовка – це дитяча продукція і має зацікавити дитину, хоча в нас час, коли дуже багато гаджетів, зацікавити листком паперу з певним малюнком важкувато. Але певний фідбек від них був. Але найбільша цікавість була від батьків. Розкажіть. Тобто вони були ситуації, коли підходила сім'я з дитиною, і мама казала, давай придбаємо розмальовку. Дитина не дуже, ні, ми придбаємо розмальовку, бо я хочу. Мама хоче розмальовку, не хоче її дитина. Мама дуже багато часу. Так, так, так. І це ви один усе зробили? Я один організував. То в мене є певна команда. Тобто є і художники, і технічні редактори, і на початку були, хто займався соціал-медіа-маркетингом, да? Тобто в соціальних мережах. І оця команда, там 3-4 людини, оце був початок. А зараз яка команда? Зараз десь чоловік 10, але ми всі розкидані по всій території України, тобто майже всі, як би скажемо, на аутсорсі працюють, і є певна робота, виконуємо, співпрацюємо. Тобто команди такої єдиної в Києві наразі зараз немає. А щодо попереднього питання, ви випадково потрапили на думку, що ви будете розмальовками займатися, так? Так. Просто випадково побачили все, треба був якийсь бізнес на той час. Так. І це могло бути будь-що, так? А це було... Ні, класно, що потрапили розмальовки. Той приклад, коли випадковість стає просто на все життя, я так розумію. Так, це, в принципі, так і є. То доля. То доля, це все вже для всіх. Ми маємо ще одне фото. Я хотіла б попросити вас його прокоментувати. Орфанні захворювання – це дуже рідкісні захворювання. Розкажіть, будь ласка, що це був за захід, як ви з ним пов'язані? Я так розумію, ви благодійністю також займаєтесь? Так? Ну, не стільки благодійністю, скільки я, в принципі, один з волонтерів цієї організації, і ми допомагаємо хворим забезпечити, щоб вони були забезпечені на державному рівні лікування. Ну, це орфанні захворювання, це дуже дороговартісні захворювання, і, в принципі, пацієнти не можуть за власні кошти. Так. Тобто, ну, а це на фотографії. Це як розмальовки в цьому допомагають? Яким чином ваша допомога? Моя особиста? Ну, дивіться, зазвичай, в принципі, я як активіст самій організації. Тобто, я, як би кажемо, розмальовки – це бізнес бізнесом, а це вже соціальна робота. Тобто, це два різні проекти. Але інколи ми пересікаємося на певних заходах, коли це, по-перше, подарунки дітям. Ми презентуємо, малюйте, і поки там батьки, урядовці проводять наради, діти спокійно собі розмальовують розмальовки. По-друге, ми створювали цю карту, на якій хотіли продемонструвати, в яких регіонах яка кількість нозології представлена. Тобто, ну, це така, це не розважальна була карта. Тобто, ви закликаєте приділити увагу цьому питанню і всіх людей, і може допомогти якимись фінансами на лікування хворих? Ну, спочатку і допомогти, можливо, фінансами, але тут не стільки, бо ми, в принципі, вирішуємо питання на державному рівні. Не ставити палки в колеса, скажімо так. Тобто, ну,
хоча б так. Є ж, розумієте, фінансування у нас частини дуже легкі в країні. І треба завжди робити вибір, допомагаємо тим чи допомагаємо іншим. Тут складне питання. Я розумію. Дякуємо, дякуємо. І ще, давайте вже тему з сайтом закінчимо. Бачимо діточок, дивіться, як цікаво, як гарно. Це те, що ви згадували, коли батьки проводять наради, а діти розмальовують, чи ще щось? Не зовсім, це був саме ця фотографія, це був різдвяний ярмарок у Києві. Десь рік 16-му, якщо не помиляюсь. І, в принципі, поки батьки ходили, займалися шопінгом, скажімо так, малеча мала змогу порозмальовувати велику розмальовку. Це була розмальовка 6 квадратів. Це 3 на 2 метри. Це на 9. 9 ще більше. 9 ще більше. 9 ми коли її монтували, в мене є помічниця Ольга, я її на шию собі садив і повний зрішив. А там ще метрів 5. Ще питання таке невеличке. От я бачу, що є індивідуальні замовлення, так? Так. Будь ласка, яке був найбільше індивідуальне замовлення по розміру, по настрою? До речі, найбільша розмальовка в нас був один раз, це зоопарк, який ми демонстрували. І була новорічна, найчастіше новорічна замовляли. Така, як діти малювали. Так, і ще були варіанти, коли ми робили індивідуальні повністю, тобто малювали з нуля. Тобто це була певні предмети, характерні тій компанії, яка замовляла. А хто розробляє сюжети? Першочергово з'являється ідея в моїй голові. Я її придумую, якби сам сюжет, чи буде він актуальний на сьогоднішній день нашим споживачам. Після цього ми вже з художником обговорюємо деталі, як що має знаходитись. Художник промальовує, і в залежності від складності проєкту, це може бути там 2-3 тижні, і вже в нас готова розмальовка. А як ви вирішуєте, що от саме цей сюжет буде цікавий споживачам? Ну, по-перше, бачимо тенденції по ринку, що представляють інші видавництва, наприклад. По-друге, декілька разів вже відвідував міжнародну виставку у Франкфурті, там, де більше подарункова така продукція, але все рівно простежується тенденція, що буде цікаве споживачам найближчий рік-півтора. І, до речі, дуже багато українських виробників беруть звідти ідеї, воно дуже видно потім. І, в принципі, цього достатньо. Інколи вдається вгадати, а інколи, не завжди. А що для хлопчиків є? Якщо єдиноріжки – це дівчача тематика. Ну, я бачу, пірати є автомобілі. У нас, по-перше, є універсальні розмальовки як для дівчаток, так і хлопчиків. Наприклад? Тобто, наприклад, це школа. Тобто це розмальовка у вигляді школи з кабінетами, де кожен кабінет – це певна буква англійського алфавіту. О, ще навчатися, вивчати алфавіт можна. Так, тобто ти розмальовуєш і одночасно вивчаєш букви, бо ти маєш знайти предмети в цій кімнаті, які відповідають тій чи іншій букві. Це вже корисно. Супер, так. Я хотіла вас запитати, чи є щось, завдяки чому можна ще, щоб дитина навчалася, а можливо навіть дорослі? Банально, потім у нас українська абетка, вона більшого формату, щоб дитині маленькій було зручно по ній повзати і паралельно з мамою вивчати. Це 118 на 84 сантиметри, тобто маленька дитина як поміщається. Так, дійсно може повзати. Повзає, розмальовує. Тобто тут, я вважаю, що в тому, в 2-3 роки, не настільки важливо, як вона розмальовує, головне, що їй цікаво. Сам процес. Так. Це дуже класно. Ми дуже дякуємо вам за те, що ви розповіли про такий цікавий бізнес. Бажаємо, щоб він процвітав у вас. І сподіваємося, що буде приносити користь нашим громадянам, діткам та дорослим. Чудово, коли справа, яку ти полюбляєш, стає справою твого життя. Мені з цим певною мірою пощастило, тому що я займаюся з тобою зйомками ранкового настрою та займаюся музикою, яка є справою мого життя. В тебе, я гадаю, теж є така справа? Ну, є дещо. Але давай запитаємо наших глядачів, чим займаєтесь ви, яке у вас хобі. Напишіть нам про це у Фейсбук, нам дуже цікаво. І, можливо, наступним героєм нашого сюжету, візиту до нашої студії, героєм станете саме ви. Юлю, я не помилюсь, коли скажу, ти полюбляєш квіти. Ну, звісно, як практично будь-яка жінка. Як всі дівчата, так? Так. Чому, скажи, будь ласка? Тому що вони пахучі, вони роблять життя кращим і так далі. Питання таке собі. А, будь ласка, які саме квіти, які твої найулюбленіші? Це бежеві троянди, іриси. Ну, напевно, так, це основні. Чому саме іриси? Слухай, ну, а до чого ці питання? Ну, окей, ти любиш гуляти на свіжому повітрі? Ну, звісно, ми регулярно з Сімашкою це робимо.
А мені здається, я знаю, куди ти поїдеш на цих вихідних. Ну от я так розумію, ти не просто так це все питаєш. І куди ж я поїду? Цими днями в Києві відбувається виставка «Хризантем». Виставка на тему сузір'їв. Сузір'їв небесних, звичайно. Так, далекі галактики, зірки постали у вигляді квітів. Та наші кореспонденти милувалися цим видом. Давай подивимося. Давайте і ми. Цими днями в Києві проходить виставка «Квіткове сузір'я». Відвідувачам показали 10 композицій, і всі вони з хризантем. Загалом використали близько 20 тисяч яскравих квітів. Ось, наприклад, сузір'я кита. Його вважають осіннім, бо найліпше його видно саме цієї пори року. А це близнюки. Сузір'я нагадує дві людські фігури, голови яких – найяскравіші зірки Кастор і Полукс. Це сузір'я дракона. Воно одне з найбільших розташований на північній півкулі зоряного неба. Є тут також сузір'я золота риба і летюча риба, які видно неозброєним оком. А сузір'я гончі пси, за легендою, захищає мисливця Оріона від розлюченого тельця. Виставка шикарна. Осінь наступила, но настроєння дуже хороше, тому що, смотрите, яка красота. Люди для нас це зробили, і це прекрасно. Ну, нехай всі приходять, дуже гарні композиції. Для дітей цікаво, є де зробити селфі. Дуже гарно, всякі гарні фігури, дуже інтересно, просто супер круто. Вважається, що хризантеми родом з Китаю. Перша письмова згадка про ці квіти з'явилася ще у 551 році до нашої ери в описі імператорського саду. Пізніше хризантеми стали популярними в Японії, де їх культивують з 4 століття нашої ери. До Європи рослини потрапили тільки в 17 столітті. Виставка «Хризантем» – остання квіткова подія на співочому полі цього року. Милуватися експозицією можна до 27 жовтня. Нічого собі, Сашко, дуже дякую тобі за ідею. Це справді класно. Ми з сім'ю обов'язково сходимо у вихідні. І, до речі, в мене народилася ідея. А давайте ми пофоткаємося з сім'ю, а наші глядачі також приїдуть, відвідають цей захід, пофоткаються і влаштуємо флешмоб в нашому Фейсбуці. Давайте. І там будемо обирати, наприклад, за кількістю лайків. Ну, ми з цим розберемося, ми напишемо правила. Да? Якийсь приз придумаємо. Ну, думаю, що так. Однозначно ми розкажемо, хто переможе. Так, дуже гарна новина. І, на жаль, зранку не тільки гарні новини в нас є. Трошки щось і засмучує. Дивись, справа в тому, що в Києві зафарбували один з відомих муралів. Це мурал на багатоповерховому будинку на Харківському шосе 2А. Автор муралу – американський художник Ернесто Маранж. Він створив його у 2016 році. Дуже гарний. Скажи, от і кому він заважав? Ну, ти знаєш, Сашко, от зараз настав той момент, коли я можу сказати. А я ж казала, пам'ятаєш, коли ми раніше обговорювали мурали, я говорила, потрібно погоджувати з мешканцями, з владою, дивитися, чи воно архітектурно нічого не порушує. Розумієш? Звісно, дуже шкода, тому що гарний. Дуже гарний був мурал. Однозначно. Як ви вважаєте, шановні, чи потрібно було знищувати мурал? Ваші думки, будь ласка, висловлюйте на Фейсбуці, Твіттері та на нашому каналі. Ти розумієш, інколи, коли я таке чую, мені хочеться просто подалі від людей піти. От справді. Я знаю, куди. В Японію. Тому що в Токіо, в одному з готелів, адміністрація вирішила змінити персонал на голограми. Уявляєш? Ух ти! Просто на стійці реєстрації тебе зустрічають ніндзя та Годзилла. Клас, я хочу це побачити. Будь ласка, подивись. Токіо, Японія. Це не інтерактивний музей чи кінотеатр, а новий готель у центрі Токіо. Тут персонал максимально замінили цифровими технологіями. Приміром, голограма динозавра допоможе постояльцям зареєструватися і підкаже дорогу до номера. Нам не потрібно стільки співробітників, скільки є в інших готелях. У нас на стійці реєстрації замість персоналу голограми, а інші працівники можуть виконувати важливіші завдання. Працездатного населення в Японії стає дедалі менше, тому на цю технологію є попит.
стійку реєстрації оснащено датчиком руху. Коли наближаються гості, він вмикає голограму. Кожна запрограмована на 4 мови – англійську, японську, корейську та китайську. Ми, європейці, любимо живе спілкування з кимось реальним. Для нас це досить холодний контакт, але в кожній країні все по-різному. Можливо, це чудово підходить Японії. Ніколи і ніде такого не бачив. Гадаю, мої діти залюбки сюди приїхали. У номерах є функція управління через планшет. За її допомогою можна поміняти освітлення в номері або перевірити, чи є вільні місця в ресторані, що на першому поверсі. Ми плануємо постійно змінюватися і впроваджувати дедалі новіші технології. Хочемо створити готель, де люди тішитимуться новітніми технологіями. Ця мережа вже відома в Японії тим, що відкрила готель, яким управляють лише роботи, але через часті скарги клієнтів половину роботизованого персоналу довелося прибрати. До цього призвели неодноразові збої та помилки. Крім того, машини поки не вміють відповідати на незапрограмовані запитання. Як би там не було, але я гадаю, що людина працює завжди з душею, і ніякий робот її не замінить. Як працює з душею наша Діночка Бернацька? Діна, вітаємо тебе знову. Розкажи, будь ласка, які новини на цей час вже є в країні та в світі? Дякую, Сашко, і що ж, одразу до новин. За результатами парламентських виборів у Польщі, які пройшли в неділю, 13 жовтня, нинішня правляча партія «Право і справедливість» зберегла провідні позиції. За даними екзитполів, партія, яку очолює Ярослав Качинський, набирає 43,6% голосів. Таким чином, партія отримає 239 із 460 місць у Сеймі, що дасть їй можливість формувати уряд без участі інших партій. Тобто абсолютна більшість у польському парламенті складає 231 голос. Промотор українського боксера Олександра Усика Еді Хірн заявив, що в 2020 році суперважковик проведе поєдинок за титул чемпіона WBO. Представник спортсмена зазначив, що той повинен битися проти переможця реваншу Ентоні Джошуа. Енді Руїс на правах обов'язкового претендента на пояс WBO. Бій планують провести за рік. Нагадаю, український боксер Олександр Усик переміг американця Чаза Візерспуна у своєму першому бою у суперважкій вазі після відмови суперника продовжити бій у 7-му раунді. Наразі це усі новини на сьогодні. Я бажаю вам хорошого настрою та прекрасного дня. Сашко, зустрінемося завтра. Дякуємо тобі. Всі новини в вечірньому випуску. І я гадаю, що я був правий. Діночка каже, з душею будь-які новини. Все, що вона каже, здається позитивним. Ніякого негативу немає. Звісно, абсолютно з тобою згодна. І щоб створити собі гарний настрій, щоб день був добрий, заряджайтеся гарним настроєм на телеканалі «Київська Русь». А які цікавинки на вас чекають, дізнаємось просто зараз. Програма «Альтер Его» запрошує на зустріч з інтелектуалами, майстрами своєї справи, талановитими чоловіками, яким є що сказати та є чим поділитися. Це програма «Автопортрет», намальована яскравими фарбами особистих спогадів. Не пропустіть новий цикл авторських програм «Альтер Его» на каналі «Київська Русь». Ми всі живемо в історії, хоча й не всі стаємо істориками. Ми всі є дітьми історії і творимо її продовження, хоча й не завжди усвідомлюємо це. Образи одних і тих самих подій бувають різними, але всі ми покликані до відповідальності та людяності. Тож наша пам'ять про минуле і дія в сучасності потребують мудрості. Як не потонути у морі різноманітних відомостей про колишні часи? Як уникнути маніпуляцій? Відрізнити правдиве свідчення від міфу? Як винести життєвий урок або примножувати кращий досвід і не повторювати жахливих помилок? Програма «Артефакт», у якій обговорюємо видатні та цікаві історичні події і постаті, докопуємося до джерел, привертаємо увагу до важливих нюансів, на які в сучасному ритмі життя у багатьох не вистачає часу. Дискутуємо, шукаємо істину.
гарну і корисний урок. Спростовуємо байки та стереотипні твердження. Нагадуємо про забуте або навмисно приховане. Чесно визнаємо наявність нерозв'язаних питань та різних думок стосовно одного і того ж історичного епізоду. Гостем програми є академік Національної академії наук України Петро Петрович Толочко. Дивіться щотижня на каналі «Київська Русь. Артефакт». Канал «Київська Русь» презентує прем'єру циклу «Щаслива жінка». Це історії успіху, розчарувань та творчих тріумфів, секрети сімейного благополуччя і виховання дітей. Це відверта розмова про головне для кожної з нас. Не пропустіть зустріч з зірковими героїнями програми «Щаслива жінка» з Катериною Пілкіною. Про блогерів шоу. Как у нас все-таки обстоят дела с нечуваной свободой слова? Шеф, а, все пропало. А, не, все хорошо. Мы высветлюем важные події. А давайте мы будем краще действительно заниматься справжньою журналистикой. Мы собираем думки відомих блогеров. Опять же таки, по внутренней информации. Нам сказали об этом. Мы робимо все, щоб ви знали правду. Ну давайте уже називати все своїми іменами. ЦТВУ – топ-блогери України. ЦТВУ – тут немає табу. Тепер ви знаєте, які програми в жодному разі не можна пропустити. І, до речі, Сашко, у мене до тебе одразу питання. Які асоціації в тебе викликає назва країни Грузія? Ну, слухай, одразу я бачу перед очима чисті гірські річки з прозорою водою, та чую вже музику грузинську, пісні такі. Слухай, я пригадав одну пісню коротеньку. Може, трошки помилюся, але давай, я її знаю. Меремам герепс, унзи розеца, замбах і ствері. Думем сімгера, туда мараклес, а мазеведі. Щось таке. Молодець. Я думаю, що помилок багато, але я дуже старався. А ти в Грузії бував, не бував? Я не бував, але я дуже хочу, і я вже здогадуюсь, чому ти мене питаєш. Тому що до нас завітав гість, так? Так. Зустрічайте в студії ранкового настрою учасника 17-го міжнародного кінофестивалю «Покров» нашого гостя з сонячної Грузії Костянтина Церцвадзе. Проходьте, будь ласка. Костянтин – автор і режисер двох фільмів, які цього року були представлені на кінофестивалі. І для того, щоб нам було зручніше спілкуватися з нашим гостем, ми перейдемо на російську мову. Костянтин, доброе утро. Ви привезли в Київ свій документальний фільм, а саме почитаємо в Грузії старце Гавріїлі. Ви автор сценарія, режисер цього фільму, і я знаю, що ви знімали не один фільм о старце Гавріїлі. Чому такий інтерес до цієї личності? Ну, прежде всего, приветствую вас и поздравляю с возобновлением этого телеканала. Хочу сказать, что через интернет мы тоже стараемся смотреть в Грузии. Нам это телеканале было спасибо. Радостно, конечно, когда узнали такую новость. Что же касается старца Гавриила и фильма о старце Гаврииле, мне бы хотелось сказать, что да, большой интерес среди, поскольку мы снимаем фильм на русском языке для русскоязычной аудитории, ну, в принципе, большой интерес русскоязычных людей к старцу Гавриилу. Часто, когда задают такой вопрос, почему именно на русском языке, а не на другом языке, ну, я нахожу, ну, я отвечаю так, старец Гавриил в 95-м году почила Господи, он наш современный святой. И когда келейница старца Гавриила спросила у старца, что все старцы, священнослужители имеют какую-то ношу, батюшка Гавриил, какой-то крест. А для вас этот крест что является? Ну вот примерно вот так. Батюшка ответил, мой крест – это Грузия, и половина православной Руси. Старец Гавриил любил Святую Русь. И неспроста, наверное, он эти слова сказал. И
Да, вы правильно отметили, что много фильмов уже и сюжетов создано о старце Гаврииле. Первый наш фильм «Диадема старца», который мы представили на международном кинофестивале «Покров», заслужил большую симпатию зрителей. Это в 2016 году мы завершили съемки этого фильма, выпустили фильм. И меня с каждым разом удивляет тот факт, что когда я приезжаю сюда, когда я приезжаю в Россию, в Беларусь, люди, простоверующие, так и называют старца Гаврила по-грузински «мама Габриэли». Это меня, конечно, очень удивляет, и это очень приятно. А скажите, пожалуйста, а правда ли, что год назад, когда начались гонения на Западной Украине, что вы приезжали вместе с иконой святого Гавриила, правда ли это? И расскажите, пожалуйста, как это происходило, если да. Да, это правда. Естественно, мы своими собственными глазами видели, что может сделать сила Божия. Это было так, мы приехали с иконой старца Гавриила и со святынями старца Гавриила. Нас, в принципе, предупреждали, что не надо пока ездить в Украину, потому что все же там с православием, ну что-то, ну, раскольники стараются захватить храмы, что неприятности будут у вас. Но мы принципиально решили, что там, где старец Гавриил, никаких неприятностей быть не может. Даже если они будут, люди сами ищут, наверное, чтобы пострадать за Христа. Мы не на таком уровне, естественно, но мы приехали все же. И когда мы поехали в Житомир, монастыра в честь иконы Афонской Божией Матери, нас, игуменя, с сестрами встретились с большой любовью и сказали, что могут быть какие-то нападения, могут быть неприятности, но какая-то твердая уверенность всегда присутствовала не только со мной. Не испугались? Нет, не испугались. Кстати, грузина очень трудно напугать, я так думаю. И в этом плане, наверное, грузинский характер тоже нам помог. Но мы когда занесли в один храм эту икону старца Гавриила и увидели километровый строй коленопреклоненных прихожан, для которых тогда существовало только Небесное Царство, Господь и старец Гавриил, никто нас не видел и других не видел. Видели только икону, и был слышен голос. Следующее предложение: «Мама Габриэли, помоги! Мама Габриэли, помолись! Спаси нас, помолись у престола Божия!» Мы абсолютно все, не то что прослезились, я помню, я рыдал. Мы когда проносили вот эту икону над прихожанами, я не мог сдержать эмоции, я долго плакал. И потом, знаете, это было радостно, с одной стороны, потому что, несмотря на гонения, несмотря на вот какие-то неприятности, когда люди такие твердые в вере и все же не предают Господа нашего Иисуса Христа, это самое главное. И был слышен возглас людей: «Слава Богу!» И вот это меня, знаете, как... Потому что всю жизнь... Там был старец Гавриил, вот я так скажу. Мы когда... Вот я, ну, в Вы принципе... чувствовали его присутствие? Да. Вы, в принципе, знаете, вот я тоже неправильно сейчас сказал вам, что вот мы привезли икону старца Гавриила. И так, скорее всего, старец Гавриил сам привез нас. Ну, кто мы, что, ну, там, икону привезли, святыни. Какие мы проповедники? Нет. Сам старец Гавриил нас привез сюда. И вот мы... Ну, говорят, ну как вы отстояли? Ну, отстояли, слышали, ощущали все это. И люди тоже ощущали, конечно. И когда один из прихожан подошел к нам и говорит, что вы знаете, я не собирался сюда приходить, но сам, вчера мне приснился сон, как будто я здесь нахожусь, и батюшка Гавриил что-то кому-то рассказывает и что-то кому-то объясняет. Сам старец Гавриил, наверное, вот направлял нас, потому что когда едем куда-то, куда-нибудь, например, либо это будет в Украине, либо в Беларуси, либо в России, либо в других странах, ничего по нашим планам не осуществляется, не происходит. Потому что как сам батюшка хочет, так и как Богу угодно, так и это все проходит. Я думаю, что вот этот приезд и предыдущие приезды, которые были
да, из Грузии, нашей творческой группы фильмов «Диадема старца». Это было Богу угодно, и сам старец Гавриил пришел в сложный час утешить людей, и у него это замечательно получается. А то, что Богу угодно, то и Бог сам будет защищать. Конечно. Скажите, а в этот раз вы тоже привезли с собой икону Гавриила? Да, мы в этот раз привезли. Вы знаете, этот приезд тоже был очень спонтанный. Мы не собирались сейчас приезжать, потому что мы сейчас готовимся, чтобы поехать в Петербург. Там 9 и 10 ноября будет форум православный. И будем мы представлять там новый фильм о старце Гаврииле, который был создан в августе, завершен под названием «Я жду вас в Сам-Тавро». Мы готовились к этому. Ну вот я получаю звонок, говорит, что вот... Вы знаете, мы хотим вас пригласить в Украину по благословению блаженнейшего Ануфрия. И также мне сказали, что вот этот фильм, который мы представляли на кинофестивале «Диадема старца», оказывается, афонские старцы со святой горы Афон посоветовали, чтобы вот пригласить вот этот фильм. Я был, во-первых, удивлен, это была такая приятность. Я, естественно, согласился, но думал, что я фильм только пришлю, и все, но этим все. Но потом получилось так, что я написал в патриархию благословить вот этот фильм, что, может, и собираемся. И наш любимый патриарх Илья II нас позвал к себе в 9 часов вечера. Он сказал, что вот приходите, нам передали вот его... благословение. Мы зашли к патриарху, лично подошли, благословил нас эту икону, которую мы привезли, старца Гавриила из Спиридона Тримифунского, благословил наш приезд с иконой, благословил. Ну, это было тоже вот так не происходит. Это мы о ней говорим? Да, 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 да. Это именно в Чтобы наши зрители тоже понимали, да. Это в Пилисском аэропорту, когда заносили уже в самолет икону старца Гавриила и Серафима из Спиридона Тримифунского. Еще один маленький вопрос. В интервью нашему корреспонденту вы сказали, что вы не делали фильм о Гаврииле, а Гавриил делал фильм сам. Да. Что да. вы имеете в виду? Вы знаете, вот почему я так говорю. Да, многие думают, что какое лжесмирение у этого грузина. Нет, ложь для меня не чужда, конечно, это о себе не буду рассказывать, но по профессии я филолог, славист, продюсер этого фильма, инженер, ведущий этого фильма, преподаватели, фармацевты, также совершенно химик, физик, абсолютно все специальности, кроме кинематографии, кроме режиссуры. И вот эти люди создавали фильм, который заслужил, вот сейчас вот второй фильм в Сербии проходил православный кинофестиваль «Сильный духом» и получил приз зрительской симпатии. Это самый большой приз, я так думаю, потому что фильм делается для зрителей. Да? 100%. Я вот первый фильм, второй фильм, я говорю, что вот как мы можем, вот просто почитайте, вот иногда говорю, наши специальности, да, совершенно люди далеки от кинематографии, и делаем как фильм. Вы там оказались? У меня вопрос созрел. Да, знаете как, я также являюсь переводчиком книги «Диадема старца Гавриила», то есть с грузинского на русский я перевел эту книгу, только крупную книгу. До того были издания такие маленькие, но вот я перевел именно ту крупную книгу, которая была издана и в России, и в Украине, по-моему, тоже. Я когда перевел эту книгу, автор этой книги, монахиня Ефимия Далим Шенирадзе, сказала, давай, Костя, сделаем такой подарочный экземпляр книг. Мы всего там 500 экземпляров хотели напечатать. Из вот этих 500 экземпляров мы хотели 100 экземпляров с диском выпустить. Но диск как? 10-минутный такой. Аудиоверсия книги вы имеете в виду? Нет, она подсказала такой сюжет. Возьмем фотографии старца Гавриила, наложим музыку. Там одно интервью у нас было, и интервью с озвучкой сестры старца Гавриила. И вот чтобы вот, ну, было бы примерно вот так. Ну, я сказал, что давайте мы сделаем, это не проблема.
Ну, что произошло? Мы начали делать эти сюжеты, монтировать и предложили у матушки Ефимии. Знакомый работал на телеканале, таком светском телеканале, и он предложил, что мы смонтируем. Но я совершенно не разбирался. Сейчас чуть-чуть может, но сейчас тоже не разбирался в монтаже. Они согласились, что вот те материалы, которые у нас есть, мы должны были снять еще пару интервью, чтобы вот такой кулинарный 10-минутный сюжет получился у нас. Они монтировали. Мы снимали, удивитесь, на обычном фотоаппарате, у которого была функция видеозаписи. Но у нас не было микрофона. Мы делали как? Просили у респондента, возьмите, пожалуйста, вот этот телефон, подержите. На телефоне включали мы звук. И вот потом старались накладывать. Да, но это у нас так мученически получалось. Мы иногда забывали выключить камеру, диктофон все же продолжал работать. Но в один день у нас сломался штатив, сломался этот телефон, диктофоном мы его называли. И я стал звонить по всем знакомым, может ли у вас есть штатив, сейчас как штатив найдешь. Все отказались. Потом мы сразу с моим другом, продюсером этого фильма Давидом Дарджанья, поехали в сам Тавро. Я не могу сказать, что в тот момент я молился старцу Гавриилу. Я зашел и именно начал очень дерзко, наверное, у меня все это получалось, требовать от него: батюшка, мы же про вас снимаем фильм, пожалуйста, помоги. Как это так можно? И как, наверное, внук с дедом общается, я так постарался пообщаться со старцем Гавриила. Я все ему сказал, что самое хорошее, я когда вышел из монастыря, во время молитвы, я проникся, я думаю, что все так, и батюшка услышит, и сейчас, и все будет просто замечательно. Я вышел и жду сейчас, что кто-то прям подбежит и скажет мне, что вам не нужен диктофон. Я ожидаю, что чудо сейчас должно произойти. И смотрю, никто не подходит, конечно. Я говорю, не услышал батюшка мои молитвы. Как вы думаете, на другое утро мне позвонил тот же самый продюсер этого телеканала и говорит: у нас скоро X-фактор начинается, все компьютеры будут заняты. Если вы завершаете вашу работу, завершайте, пожалуйста. Сурово сказал. Потом у нас не будет времени на это. Я так в телефоне говорю: простите, вы знаете, не будет ли у вас диктофон? Зачем тебе диктофон? Говорю: вы знаете, у нас такая ситуация, что мы должны были снять митрополита одного. У нас такая беда случилась. И если сможете, одолжите нам диктофон, запишем его и все уже, отстанем. Я так сказал. И он так, пауза в телефоне, и говорит: слушайте, почему вы мне не сказали, что это так? С завтрашнего дня приходите ко мне, у вас будет и съемочная группа, и оператор. Все технические вопросы решились. Да. Замечательно. То есть нам предоставили камеру, нам предоставили дистанционное управление. И когда я спросил, сколько эта камера стоит, мне сказали 65. Я подумал, одну статью напишу, что-то отредактирую, и я тоже куплю за $65 эту камеру. Оказывается, 65 тысяч евро. Да. У нас просто еще очень много к вам вопросов. Хочется успеть все задать. В частности, в день открытия кинофестиваля был показан исторический фильм российского режиссера Евгения Емелина «Варавва». Это библейский сюжет, очень многие пытались экранизировать его. Собственно, вопрос к вам. Как вы оцениваете работу коллеги? Замечательно снят фильм, и я думаю, что нужно снимать много таких фильмов. Мне фильм очень понравился, и даже, что самое удивительное, со мной находились друзья грузиноязычные, которые не очень хорошо понимают русский язык. Их тоже впечатлил сам фильм. И это, наверное, самое главное, когда даже без понимания, без совершенного понимания какого-нибудь сюжета, человек уже, когда человеку нравится что-то, то есть пробивает и проникается человек. Покров. Он международный, да, то есть там участвуют представители из разных стран мира. Как вы считаете, способны ли такие фестивали возобновлять мир и нести добро? Я думаю, что да. В этом расколотом мире, я так думаю, такие встречи, такие
Даже не фестиваль, это, конечно, высшее, наверное, проявление. Даже простые встречи на международном уровне, это способствует сближению народов, понимаете? Это очень важно. Я думаю, что этот фестиваль служит именно большой миссии. И эта миссия распространения любви. Потому что как это приятно, когда ты встречаешься с людьми, которых видишь первый раз, но с которыми тебя объединяет православие. И понимаешь, как это здорово, что мы сейчас встретились. А фильмы, которые передают, что значит православные фильмы? Это любовь, это вера. Даже когда «Иисус Христос», фильм, который снят католиками, по-моему, когда он выходил в эфир в 90-х годах, старец Гавриил вот вставал и вот на экран целовал. Вот говорят, что вот, и он говорит, что знаешь, там много моментов неправильно снято, но кто-то посмотрит этот фильм, заинтересуется и пойдет в церковь. Но суть та, которая должна да. быть. Не говоря уже о православных фильмах. Константин, огромное вам спасибо за то, что вы сегодня пришли к нам и поделились такими сокровенными моментами вашей жизни. Спасибо за то, что вы участвовали в фестивале. Ну что ж, я могу только от всех зрителей пожелать вам вдохновения, спасибо, благодати спасибо. Божией. И пусть все ваши труды будут услышаны людьми, и все будут в сердце и прямо в душе. Спасибо вам огромное. Храни вас Господь и всех наших телезрителей по молитвам великого грузинского святого Мама Габриэли Ургебадзе. Спасибо большое. Спасибо. А вот поскольку у нас утренняя программа, скажите, пожалуйста, что, какой у вас любимый завтрак? Что вы предпочитаете? Вы знаете, я сам тоже очень часто готовлю, но я вам скажу так, я не могу сказать сейчас любимый завтрак, потому что в Грузии утром можно начать с шашлыка, с хачапури и вот с острым. Так что я за. Да, я уже чувствую ароматы, уже хочется. Давайте поки що розповімо нашим глядачам дещо інший рецепт смачного сніданку. І подивимося в сюжеті.
Після такого сюжету я вже відчуваю, що нам теж з тобою потрібно поснідати, Юль. Так, вже можемо йти, але перед цим давай побажаємо нашим глядачам яскравих подій та гарного настрою. І скоро вже з вами побачимося знову. До нових зустрічей! Па-па. Пока!